У громадах Закарпаття вже розпочався другий етап змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. У Виноградівській громаді офіційно стартував територіальний етап шкільних ліг серед учнів закладів загальної середньої освіти. Відповідно до розпорядження Виноградівського міського голови було створено оргкомітет шкільних змагань пліч-опліч. Сьогодні це волейбол, долучилося 12 команд. Приємно те, що майже всі школи нашої громади відгукнулися до цей, приймають активну участь. Діти дуже задоволені. Окремо хочу подякувати як організаційному комітету, так нашому відділу освіти Виноградівської міської ради, ЦОЗО Виноградівської міської ради за те, що вони також взяли активну участь у організації та проведенню цих змагань у нас в громаді. Загалом у Виноградівській громаді 23 заклади загальної середньої освіти, де попередньо провели перший рівень змагань. За результатами турнірів було обрано кращі команди, які тепер представляють свої навчальні заклади на рівні громади. Всі змагання, які проводяться, вони дають нашим учням, щоб вони могли проявити свої лідерські здібності. Також проявляється командна робота, дружба. І саме головне, каже, що спорт – це життя, а всі наші дітки вносять у нього різнокольорові фарби. Другий тур всеукраїнських змагань розпочався у Виноградівській загальноосвітній школі номер 8. Тут проведуть ще два види змагань. Сама назва символічна – пліч-опліч, адже живемо у дуже важкий час. І пліч-опліч ми повинні стояти не тільки на уроках фізичного виховання, пліч-опліч ми повинні стояти протягом всього нашого життя в цей важкий період. Ці змагання показують не тільки спортивну підготовку наших учнів, вони показують і роботу в команді. Ці змагання – можливість покращити фізичну форму, проявити лідерство та знайти нових друзів. Завдяки пліч-опліч про фізкультуру заговорили на такому рівні і так гучно. Пліч-опліч – це згуртування дітей навколо фізичних активностей, де діти можуть себе проявити в команді. І, як звісно, це здорова конкуренція, де діти можуть проявити свої здібності. Стараються діти, працюють над собою, є стимул рости, а так як проводяться такі змагання пліч-опліч, в них ще більше є стимул, бо бачать дітей інших, бачать до чого рости, до чого стремитися. Змагання відбувалися з волейболу серед юнаків. Юні спортсмени боролися за кожен бал у турнірній таблиці, аби надалі мати можливість представляти свою громаду на районному рівні. Школярі радіють, що мають можливість брати участь у такому проєкті. Я дуже радий, що ми часто до таких проєктів, що вони відбуваються в доступності, то, що більше дітей не можуть відбувати, то, що я можу участвувати в іграх по волейболу, які захоплюють мене. Це добре впливає на учнів, це дає якийсь стимул для займання спортом. Це просто, щоб зробити різноманітним життя учнів таку тяжку годину для нас всіх. Мені дуже сподобалося, був вражений. Вся восьма школа, команда восьмої школи дуже вдячна організаторам пліч-опліч, що продвигаєте спорт у школах. Проєкт втілюється за ініціативи президента Володимира Зеленського для популяризації спорту серед школярів.